Сьогодні військові продовжують боронити кожен клаптик нашої батьківщини. Тому програма «Історія воїнів» покликана на те, щоб ми з вами не забували наших захисників і знали, якою ціною дається спокійно випити чашка кави зранку та тиха сімейна вечеря. Гість третього випуску програми – Іван Сплавник, офіцер 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Скажіть, будь ласка, про своє дитинство, про свою історію, можливо, студентські роки. Студентські роки. Взагалі, я з сім'ї робітників. Мати працювала на нашому чернівецькому заводі «Кварц». Батько був начальником транспортного відділу. Даже не знаю, я ніколи не міг подумати, що я стану військовим. Це почалося в 2011 році. Почав службу свою в нашому 300-му полку. Був командиром гранатометного відділення. В 2013 році пощасливилось поїхати в миротворчу місію в Африку, в Монровію. Саме там я дізнався про те, що в країні почалася, як її тоді називали, антитерористична операція. Ну, ми всі чудово знали, що це війна, просто її не називають війною. По приїзду з місії прибув в частину, де вже була створена на базі 300-го полка танкового, була створена 3-я батальйонна тактична група 80-ї окрема десантно-штурмової бригади. Прибув на місце, відмітився, ну і через тиждень часу вже був перший виїзд в зону бойових дій, а саме в Луганську область. Виконували задачі в складі підрозділу. У 2015 році, а саме в лютому місяці, нас підняли по тривозі. Відправили нас в Дебальцево на висоту Валера 307,5, якщо я не помиляюсь, для відбиття групи піхоти. Як ми заїхали вже туди, зрозуміли, що там не піхота, а там був танковий бій. Ми підсилили підрозділ 128-ї бригади, тобто не дали захопити дану висоту. 29 січня 2015 року отримав там мінно-вибухову травму після пострілу ворожого танка. Був направлений в місто Бахмут. Зараз, напевно, присядемо з вами, да? В місто Артемівськ на тодішній час. Зараз його перейменували в місто Бахмут. Звідти доставлений в військовий шпиталь міста Харкова. Ну і вже звідти бортом на Вінницю і з Вінниці вже на Чернівці. Після лікування, пройшовши лікування, знов став стрій і продовжив виконувати задачі в зоні бойових дій. Так, це все наша війна, моя особисто, як то кажуть, тривала до 21-го року. У 21-му році
в лютому місяці звільнився за станом здоров'я, трошки присвятив себе сім'ї, так як бачу, що дитина росте. І коли їхав з кожної ротації, у нас ротації по 7, 8, 9 місяців були, приїжджав вона все більше і більше і більше. Ну, недовго це щастя тривало. 24-го зранку, десь година 6-7 ранку, зателефонували бойові побратими та повідомили, що розпочалася повномасштабна, будемо так уже казати, війна. І 1 березня, це було 24-го, 25-го, пішов в військомат, не потрапив туди, були черги великі, тобто колапс такий. Хлопці прибували і прибували. Я записався на наступний день. Це вже було 26-го числа. 26-го числа поставив відмітку в посвідченні офіцера і прибув до своєї рідної військової частини, звідки 1 березня відправився до своїх побратимів, які виконували задачі в Миколаївській області, в місті Вознесенськ. І от звідти вже почалася така, як новий бойовий шлях. В принципі, якось так. Ну і так звільняли населені пункти в Миколаївській області. 1 травня наш підрозділ перекинули на Донецький напрямок, тримали оборону міста Сіверськ та населених пунктів, такі як Серебрянка, Дронівка, Білогорівка, де була переправа теж наших ворожих військ, де ми їх будемо удачно знищували, ну і сумлінно виконували всі поставлені задачі старших командирів. Дуже непростий і довгий шлях, але якщо згадати події до початку військових дій на території України, ким ви мріяли стати? Ну, якщо чесно, я дуже гордий тим, що я служу в 3-й батальйонно-тактичній групі, і що особовий склад, з яким мав за честь виконувати бойові завдання, це я просто пишаюся ними. Дуже велику роль зіграли наші сержанти. Дійсно, це люди такі унікальні люди, які, ну, роблять всю таку брудну роботу, будемо казати так. Вони, як і організатори, дуже сильні. Дуже шкода, що багато вже якби вибило зі строю. Хлопці лікуються в шпиталях. Ну, кажу, сержанти – це також сила. Сила десантно-штурмових військ. Кажу, це люди, якими дійсно я пишаюся, певно, і ті, хто служать, офіцери, солдати, вони також такої ж думки. І вся країна разом з ними? Ну, так, і вся країна. Враховуючи певну кількість людей, яка була у вас в підпорядкуванні, чого найбільше вам особисто та вашим побратимам не вистачає на передовій? Таке питання цікаве. Чого не вистачає на передовій? Знаєте, всім нам не вистачає на передовій миру. Миру, спокою, відпочинку. Люди втомлені, війна нелегка, кожен день якісь пересування, якісь не якісь, а бойові дії. Це, ну, все дуже важко. Важко, складно.
вільного часу, так, щоб для себе присвятити сім'ям, певно. Навіть не знаю, чого нам так не вистачає. Миру, скоріш за все, миру. Це всім, не тільки, напевно, мені особисто, а й громадянам України. Всім зараз не вистачає саме цього, це миру, певно. А так до всього ніби звикається, до умов в тих, яких ми проживаємо, як той свій побут будуємо там. Ну, до всього звикається. На це потрібен певний період часу, звісно, але до цього, кажу, до всього звикає людина. І, спираючись на це питання, що найстрашніше на війні? Ну, одним словом, це втрати. Втрати побратимів, особового складу. Саме важке, саме це дійсно, що втрати. Напевно, нічого так не важко, як пережити втрати своїх друзів, товаришів, побратимів. Це, напевно, найважче в нашій роботі. Чому ви взагалі вирішили стати військовим і як це відбулося? У 2011 році я був студентом, підписав свій перший контракт. Кажу, на посаді був командиром відділення, командиром гранатометного відділення. Ну і, в принципі, в 2014 році у мене закінчився контракт. Якраз я повернувся з миротворчої місії. От в 13-му році йшов в миротворчій місії. І у мене, в принципі, закінчився контракт, але війна не дала змоги розірвати контракт по закінченню. Ну, якось життя так склалося, будемо казати. Життя заставило. Ну, якось так. Думали, що воно дуже швидко все закінчиться. Там хтось думав півроку, хтось рік. Але як бачимо, що вона, війна тривала, я кажу, ще раз повторюся, не АТО, не операція Об'єднаних сил, а війна, хоча і зараз, не знаю, чомусь мало використовують цей вислів «війна». Ну, але це війна, це справжня війна. І агресором є Російська Федерація. Ті, які вчора називали себе старшими братами, ну, вони явно нам не браття. Бо брати так не поступають. Та й взагалі, як люди, їх людьми важко назвати, ну, чесно кажучи. Бачучи всі звірства, які вони там вчиняли, і були в населених пунктах таких, де забороняли людям виходити з власного подвір'я, де приходили, забирали з помешкання все, що їм заманеться. І люди не перечили, чому. Тому що коли стоїть людина зі зброєю, ну, краще обрати життя, аніж якусь матеріальну там річ. Ну, кажу, забирали навіть таке, що в голову не вкладується в 21 столітті. Я спілкувався там з одною місцевою жителькою, де каже, синок, ти розумієш, у мене забрали алюмінієві тарілки, з яких я годувала собак. Каже, і то забрали. На підлозі були, як у нас називають, не коври, а ці варітки плетені, старі такі ще. То, каже, навіть це забирали. Ну, каже, просто жах. Це техніку, бо там стиралки, бойлери, це взагалі було як золото знаходили якесь. Ну, кажу, це дикі люди. Їм ще до нас дуже далеко. В розвитку і в моральних якостях. Ну, це не порівняти, кажу. Не можна їх порівняти з якимось народом. Це якісь як дикуни.
я кажу, важко їх людьми назвати. Да, і, ну, кажу, дуже багато населених пунктів з нашим бойовим підрозділом, з нашими побратимами. Кажу, такі найважчі бої для нас були – це Верхньокам'янське, де на роту виходило там 10-12 танків, тобто одиниці техніки. І це такі населені пункти, як Піски, які ми тримали до тої пори, поки їх не стерли з лиця землі. Таке, як населений пункт Піски, він тільки залишився на карті. А в реальному житті, ну, там одні руїни. Ну і вже і крайня це, яку наш підрозділ виконував бойове завдання, це деокупації Балаклії та Ізюму. Наші підрозділи успішно дійшли до річки Оскіл. Ну і продовжують нищити орків. Якщо повернутися до подій 24 лютого, ви коли дізнались, що розпочалось повномасштабне вторгнення на територію України, що ви відчули? Страх за людей, які до цього не готові. От за себе якось не так страшно було. Як-не-як, я як людина військова, можна сказати, багато чого пройшов в своєму такому військовому шляху. А от до того, що люди були не готові до цього. Була паніка. Люди, я коли виїхав зранку і бачив, що твориться біля банкоматів, біля заправок, ну це було видно, що це такий легкий хаос. І, в принципі, якось так можу відповісти на дане питання. Ну, за себе точно страшно не було. Більше за родину, за друзів, за знайомих переживав. За себе якось найменше. Як ваша родина взагалі ставиться до вашої служби? І, можливо, вам діти щось кажуть з цього приводу? Можливо, дружина? Ну, саме важче, кажу, бачите, як моя дитина росте без мене. Так взяти фотографії там 14-го року, ще така маленька, тримаю на ручках, там 15-й рік, трошки більше, 16-й і так далі. Далі, от, щас приїхав, взагалі не впізнав її за 7 місяців. Це, вона вже пішла в 6-й клас. Можна сказати, вона все життя, ну, їй 11 років, вона прожила його без мене. Це такі маленькі періоди домашні, там місяць-півтора, потім знову в полігони, збори, бойові злагодження, знов в зону бойових дій. Якось я навіть і не замітив, як вона подорослішала. Ну, це вже не та маленька крапочка моя, яку я тримав на руках, яка навіть ще не розмовляла на той момент. Да. Ну, а дружина, не знаю, як важко, певно, і також, не знаю. Мені набагато легше, певно, чим їм тут. Я якось знаю, що відбувається, кудись переміщення, якийсь рух, а вони тут живуть і не знають, що там відбувається, переживають, десь чекають зранку лайк якийсь смс-кою, ну і вечором обов'язково там 2-3 слова позвонити, сказати, живий, здоровий, день прийшов нормально, все ок, завтра напишу. Все, це таке спілкування. Немає так часу спілкуватися. Постійно є якась робота, якісь задачі. Тобто, ну, кажу, їм, певно, набагато важче, ніж мені. Чекати – це, певно, саме таке, да, в житті, що
найважчі. Ну, так. Да. Ну, а від 24 лютого ви ще жодного разу не були на ротації в Чернівцях, і це вперше було? Так. Да. Це коли я приїхав пару днів назад, буквально. Приїхав, і то так склалися обставини, що під час виконання задач, будемо так казати, отримав травму і треба, як то кажуть, залікувати і повернутися в стрій. Що ви зараз відчуваєте? Чернівці – місто, яке знаходиться в глибокому тилу, і люди часто тут, більшість переважно чернівчан, навіть не знають, що таке війна. І повернувшись після піврічної служби в найгарячіших точках країни, як вам зараз тут? Незвично дуже. Чесно, незвично. Це і мирне життя, просто контраст такий з тим, що там відбувається, і тут, на мирній землі. Ну, чесно кажучи, ще не звик так до цієї атмосфери. Якось все підозріло тихо. Слава Богу. Слава Богу, бо, знаєте, проводив такі паралелі, от коли був в містах якихось, от якась вулиця, і дуже нагадує там якусь вулицю з твого міста. І бачучи, що там відбувається, де ну, є, був будинок, нема будинка, там була зупинка, нема зупинки. І так, ну, в полі це не так страшно. Не так відчуваєш це все. В полі, ну, вирва там, зелене поле, вирва. А от коли в місті, це трошки, та не трошки, це боляче просто за цим всім спостерігати. І кажу, дякую ж Богу, що це де відбувається в інших містах, що ми зупинили цю навалу, що і Київ відбили, і Суми, Чернігів. І дасть Бог, повернемося до кордонів 91-го року. Можливо, є якась історія, можливо, болісна, можливо, навпаки, приємна, якою вам хочеться поділитись? Щось, що запам'яталось найбільше? Дуже щасливо згадати такого. Було багато чого, але певно, що багато пройшов шляхів, багато чого бачив, але нема чого розповісти такого, що було цікавого. Щось, можливо, дуже абсурдне, від чого хочеться взятись за голову. Ну, за їхнє мародерство, ви за це маєте на увазі? Ну, тут що тут розказувати? Це просто, ну, це варвари, це люди, які крадуть те, з чого їдять наші свійські тварини, ну це взагалі не влазить ні в які ворота і на голову не налазить, бо це і смішно, і прикро, що в 21 столітті так можна себе поводити. Це просто абсурд якийсь. Як українці можуть зараз допомогти Збройним силам України наблизити перемогу? Вірити в ЗСУ. Віра в нас. Воно допомагає. Ну і бачу, люди, будучи тут, теж дуже багато людей допомагають нам. Взяти в технічному плані ті ж тепловізори, дрони, автотранспорт, який, будемо так, це розходний матеріал. Сьогодні є машина, завтра її нема. Один прильот і машина вже не в строю. Це не броньований автомобіль, який там би міг захистити там, від осколків. А так, знаєте, не знаю, не хочу ділити зараз людей. Просто кажу, багато де були там і
в Херсонській, і в Миколаївській області, і в Харківській. Чесно, в Донецькій і в Луганській області мені було найважче. Найважче в плані відношення людей до нас, не як до цивільних, як до військовослужбовців. Коли ми заходимо в населені пункти, які, будемо казати, далеко від лінії вогню, і коли місцеві мешканці зустрічають тебе супротивом таким, чого ви сюди приїхали, чого ви тут стаєте, і за вас нас будуть обстрілювати, їдьте звідси. Ну, для мене це було просто боляче, душевно, бо боляче, коли отак зустрічають. І коли в Харківській області, і в Миколаївській, і в Херсонській люди кожен ранок і гарячий чай привозили, і супи варили, і там між собою вже почали спорити, там, хто це має зробити, хто там. Ні, давай я. Ні, ти вчора вже готувала, давай я принесу. І приходили хлопці, давайте ми вам щось там постирати заберемо додому, там, форму це. І просто різниця між, я кажу, вони теж наші громадяни, але оцією пропагандою за 8 років дуже-дуже багато втрачено цим, я би сказав, дуже. Ми для них чужі. Отже, Іван, я вам дякую за вашу історію, за те, що ви прийшли сьогодні до нас і поділились з нею з нами і з нашими глядачами. Сьогодні в нас в гостях був Іван Сплавник, офіцер групи планування 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої штурмової бригади. Слава Україні! Героям слава!